Жіноче свято бере свій початок з весни 1857 року, коли текстильниці Нью-Йорку пройшли маршем порожніх каструль по Манхеттену. Вони вимагали підвищення зарплати, поліпшення умов праці і рівні права для жінок. Демонстрацію, звісно, розігнали, але через свою незвичність про неї заговорили у всьому світі. Саму подію стали називати «жіночим днем». Через 50 років в останню неділю лютого 1908 року тисячі жінок знову вийшли на вулицю Нью-Йорку. Вони знову стали вимагати права голосу, виступали проти жахливих умов праці і особливо проти праці дітей. Поліція одержала наказ розігнати демонстрацію. В хід були пущені шланги з брудною крижаною водою. Та у 1909 році жіночий день був знову відзначений маршами і страйками. У 1910 році соціалісти і феміністки провели жіночий день вже по всій країні. Натхнена діями американських соціалістичних сестер, німкеня Клара Цеткін запропонувала поставити на конференції питання про те, щоб жінки у всьому світі вибирали певний день, коли вони привертатимуть суспільну увагу до своїх вимог. В результаті виник Міжнародний день солідарності жінок в боротьбі за економічне, соціальне і політичне рівноправ'я. Перший жіночий день був проведений 19 березня 1911 року. В 1912 році День жінки відзначили 12 травня. І лише в 1914 році цей день стихійно стали відзначати 8 березня. А у 1977 році Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції закликала всі держави проголосити День боротьби за жіночі права Міжнародним жіночим днем.